урочисто відкриваємо залу природи. Готові завітати в світлозору? Так! Прошу. З експонатами, які розміщені в кімнаті музею, діти знайомляться під час вікторини. Хижа кішка зветься Рись. Вона в Карпатах проживає, до нас у гості забридає. За правильні відповіді про тварин головна зберігачка фондів музею Вікторія Порохняк дарує школярам повітряні кульки. За правильну відповідь про оленів отримав кульку Тарас Фіняк. Я знаю про оленя, що він є символ бережан, він живе у лісах, він любить їсти всякі фрукти. Тато олень з рогами, а мама без ріг. Четвертокласниця Анна Корнелюк розповідає, найбільше сподобалася розповідь про вовка. Я знаю, що вовками називають лікарями лісу, тому що вовки вбивають старих тварин хворих. І тому, якщо б старі тварини вмирали в лісі, вони б там лишалися, а вовки вбивають їх скоріше, і це йде на пользу. І їх в бережанах було дуже сильно багато, і потім, що їх навіть вони нападали на людей, і їх потрібно було винищувати, і тепер їх немає в бережанах. У кімнаті також є живий куток. У ньому папуги, равлики та декоративні хом'яки. Ось це наш український хом'як, а це декоративний карлик. Український більший. Більший, правда? Але схожі? Так. Загалом у кімнаті більш ніж півсотні експонатів, розповідає Вікторія Порохняк. У нас є велика кількість риб, які водяться в наших водоймах. Земноводні – це качки, чаплі, бекаси, крижанці, жаби, краби. Також у нас є хижаки, рись, вовк, кабани. Вони і досі дуже часто в нас зустрічаються. В деяких селах Бережанщини їх навіть розводять вдома. Також у нас є багато і птахів, це сойки, дятли, крижанці, соколи, сапсани. І дрібні гризуни, такі як хом'яки, ласки. Про тварин у кімнаті музею дітям розповідатиме оленятко Женя, каже директорка музею Наталія Бойко. Текст для нього написала місцева вчителька Тетяна Дубіч, а озвучили діти. В лісі з гілочки на гілку скаче десь руденька білка, шишки і гриби збирає, все на зиму запасає. Оскільки символом нашого міста є гордий олень, тому в нас був задум, щоб для дітей це було оленятко. Також експонати з музею можна побачити у розмальовці «Звірі твого краю». Її намалювала співробітниця музею Юлія Лебідь. Відповідно до певних експонатів цього залу вибиралися тварини Бережанщини. І от в нас є таке маленьке оленятко, яке супроводжує нас впродовж цієї розмальовки і розказує нам про кожну тваринку, яка тут зображена. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.